Ліс і лис. Володимир Коломієць. Лісом гуляє лагідний лис, нюхає квітку, зітхає. Лис надивився на сонячний ліс, мрії і вірші складає. В лиса блокнот із блискучих листків, бура кора палітурки. Ліс йому звуки чудні наскрипів, з дятлом у парі, тук-туки. Ходить бурмоче, присів на пеньок, пише, розчулений лісом. Добре йому від хороших думок. Лісові ж хороше з лисом.